оце от кладка стін, внаслідок того, що вдвинувся стіна, і у мене виникли такі от тріщини. Пані Світлана показує нам стіни свого помешкання, які вкрилися тріщинами після того, як у сусідньому дворі почали зводити забудову. Тепер ми стикнулися з тим, що нас просто виживають із своїх будинків різними методами. Кожен день нам добають стіни, заливають водою, засипають глиною. Я так розумію, щоб зруйнувати будинок, щоб двигатися далі в постройки глобальних більш поміщень. У закритому дворі, що на площі Петефі, знаходяться декілька квартир. Люди скаржаться на постійний шум та бояться за свої життя, адже будівництво, яке триває по сусідству, на їх думку, руйнує помешкання. Ви живете в будинку, і задня стіна ваша висить над прірвою, тому що пан вирішив собі там вирити 4 метри котловану, і він вирішив там будувати собі якийсь будиночок. Ми визвали всі служби, міську раду, вся комісія була тут, всі вирішували, нам дають відповіді, що його зобов'язали зробити опорну стінку під нашою будівлею. Його зобов'язали зупинити будівництво, а він прискорив це будівництво, він тут будує, і можна сказати, і вдень, і вночі, посиленими темпами, і залишив між нашою будівлею і своєю будівлею 10 сантиметрів пройому. Я тут проживаю із 68-го року. Я тут виросла. І знаєте, кудись йти десь, і він руйнує нашу. Чоловік мій мав інфаркт, він переживає, тому що якщо завалиться все, значить завалиться і криша, і це загрожує життю. Ідемо до двору загального користування, де й почали зводити забудову. Через будівельні роботи пані Маріана, що живе поруч у будинку, має йти до свого помешкання через барикади. Повністю я не маю доступу до свого майна, який їхніми діями призвів до порушення наших прав і законних інтересів. Ну не можна так діяти зухвало. Всі рішення скасовані, а далі йде будівництво. Суспільне було, всі телеканали, депутати було, погрози було і ноль реакції правоохоронних і прокуратури міста Ужгорода і Закарпатської області. Робота здійснюється і надалі. Вже на будівництві паспорта об'єкту ми так і не побачили, а чоловіки, які проводять ремонтні роботи, на камеру спілкуватись відмовились. Жінки показують нам, як виглядають їх стіни зі сторони загального двору, де триває зведення забудови. Оце перша квартира, друга квартира, третя квартира – це наші стіни і оце наші фронтони, котрі ми переробляли після того, як розібрана була чердак. От усі бачите. Добре, що поставили, оббили, не поставили цеглу, бо, напевно, тоді, коли падала опорна стіна, це би все впало під грузом. А тоді просто оббили, бачите, досками, щоб не, бо це все весь чердак. Оце зверху, це весь чердак був відкритий. Ну і от тут вся вода залита, от які 2 тижні налили. Це не дощ, дощ у нас такий не падав. І дощ не падає після того, як перекриття залито. Це все вода. Якраз під час зйомки на будівництво прийшов чоловік. За словами місцевих мешканців, це і є той самий забудовник. Наше прохання прокоментувати свою позицію чоловік проігнорував. У той час у міській раді стверджують, будівництво незаконне. Після початку цього будівництва була створена аварійна ситуація. На даний момент будівлі людей, які проживають поруч, є під загрозою руйнування. Нами були Ужгородською міською радою, архітектурно-будівельною інспекцією було прийнято відповідні міри, було здійснено виїзд на місце, прописані приписи, жодні з яких не були виконані, тому на останньому засіданні виконавчого комітету цей будівельний паспорт було скасовано. Надалі ми плануємо рухатися по даному об'єкту в юридичній площині, а саме подачею позовної заяви до суду з накладенням арешту на дану земельну ділянку із забороною забудови. Ми звернулися до прокуратури, де нам повідомили, що по цій справі здійснюється досудове розслідування у 2 кримінальних справах. Одне з кримінальних проваджень, воно було розпочато за фактом самовільного будівництва будівель або споруд на самовільно зайнятій земельній ділянці, тобто за частиною 3 статті 197 прим. Кримінального кодексу. Є інше кримінальне провадження, там внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за фактом
самоправства, тобто за 356 статтею Кримінального кодексу. Наразі, за попередньою інформацією, йдеться про те, що забудовник вів там певні роботи без необхідних для цього дозвільних документів. Тобто, для, ну, на початку ці документи у нього були, однак після їх скасування, після того, як було відправлено лист ДАБІ з проханням припинити будь-які роботи, він їх не припинив, продовжував. Тобто, саме цей факт, чи були ці можливі самовільні дії з боку забудовника, і перевіряється у межах кримінального провадження наразі. А тим часом місцеві мешканці й надалі готові відстоювати право на спокійне життя у своїх помешканнях і не полишають надії на те, що будівництво таки припинять.